Слава Україні! До 2014 року героя нашого інтерв'ю здебільшого знали як настоятеля храму села Княганинок, що у Луцькій громаді. Із початком війни на Донбасі він разом із батальйоном «Айдар» неодноразово вирушав на схід у зону АТО, де вже ніс службу як військовий капелан. Повномасштабне російське вторгнення на територію України стало новим викликом. Тож сьогодні мій співрозмовник – це військовий капелан, священник, отець Михайло Бочак. Слава Україні, слава Ісусу Христу! Героям слава, слава навіки! Отче, ви стали на шлях військового капелана ще у 2014 році з початком війни на Донбасі. Зараз ми вже говоримо в реаліях повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Чи можете ви зараз пригадати 24 лютого, чим обернувся для вас цей ранок і, можливо, в яку реальність ви пірнули? До війни, на здивування моїх друзів, я готувався десь приблизно з осені минулого року. Я придбав необхідні речі, які потрібні для війни, в тому числі військове спорядження, в тому числі генератор, паливо. Вони дивилися на мене як на дивака. І коли я лягав 23 числа спати, то я своїй дружині сказав, що завтра зранку у нас починається війна. Капеланські служіння дали можливість мені знати багатьох людей, і мені вже зателефонували і сказали, що, на жаль, завтра розпочинається війна. Почався обстріл Луцького аеродрому. Ви не були подивовані? Я не був здивований, я просто став і зразу зрозумів, що мені потрібно робити. Коли ти вже готуєшся до того, що неминуче, ти починаєш діяти і все. Ти розумієш, що на сьогоднішній день настав час захисту твоєї вітчизни. Мій дідусь, покійний царство його небесне, коли проголошували акт незалежності України в 91-му році, він плакав. Я, мені 21 рік. Ми почали з ним спілкуватися. Він каже: ти знаєш, каже, внучку, каже, ваша проблема в тому, що незалежність ви отримали в подарок. Абсолютно навіть не заплативши копійки за те, що ви отримали. А ті, хто платив, їх вже немає. Каже, ви не поцінуєте її. Вам прийдеться ще за неї платити. За те, що є прапор, герб, гімн, за те, що в нас є земля, за те, що в нас є власна мова, за те, що в нас є церква, яка відповідно підтримує своїх героїв. Нам приходиться платити. Ми сьогодні платимо страшну ціну за Україну, і ми почнемо читати її історію, ми почнемо вчити мову, ми почнемо шанувати своїх героїв, ми почнемо розуміти, що таке українська ідентичність. Оце те, що зараз відбувається. Тому зворотя назад немає. А як же, відповідно, змінилася місія військового капелана за ці 8 років? Я часто скажу, коли такого слова капелан, воно ще не було актуально, 14-й рік, це ще Майдан був. Тоді в нас були такі ротації, ми поєднували своє служіння на парафії і, відповідно, ротаційне служіння на сході України. Ми вже тоді зрозуміли, наскільки це важливо. Але з часом для багатьох військових ми стали ніби от такими носіями інших цінностей і талісманами. Чому? Тому що коли, наприклад, я там приїжджаю на станицю Луганську на СП, на спостережний пункт через Сєвєрський Донець, село, де знаходяться сепаратисти, слухай, так тиждень стріляли, ти приїхав, і то вони самі були здивовані, що на, от, приїхав і не стріляє. Якщо тоді ми десь були на початку шляху і взагалі були, не було ніяких обмежень, то на сьогоднішній день ми маємо вже, згідно рішень Верховної Ради, завершальний етап формування інституту військового капеланства. Нагадаю, просто для ретроспективи постанови, від 2 серпня Кабінет міністрів України затвердив порядок видачі мандата на право здійснення військової капеланської діяльності. Інакше кажучи, які можливості фактично отримують військові капелани? Чи доводилося вам, бодай колись, брати зброю до рук і чим ми тоді помірковувалися? Капелан, на мою думку, він може застосувати зброю тільки в критичній ситуації, бачачи ворога обличчя в обличчя. Я знаю про застосування зброї священниками в одиничних випадках, але це було пов'язано з тим, що на, наприклад, блокпостах чи на ВОПах, де вони були, була така ситуація, що в них не було вибору. Або ворог захоплював позицію і ті, хто є з тобою, попадали в полон і були, можливо, були знищені, або ти вибираєш менше зло
і знищуєш свого супротивника. Для мене більше зло, чи коли вб'ють моїх близьких, менше зло, коли я зупиню за допомогою зброї тих, хто прийшов на мою землю. Ну, наприклад, я не можу бути військовим, як зараз посада звучить, вона звучить офіцер-капелан. Я не можу бути офіцером-капеланом. Чому? Тому що мені скоро 52 роки. Є віковий сенс. Офіцер-капелан буде прирівняний в певних моментах до військовослужбовця. Тобто це соціальний пакет, питання захисту життя і здоров'я військовослужбовця. То там будуть дуже рамки. Ніхто мене не возьме, наприклад, на схід з військовим підрозділом, чи на південь, чи на північ. Тому що хто буде відповідати за моє життя? Офіцер-капелан, який підписав контракт з Збройними силами України, за його життя несе відповідальність держава Україна. От чого зараз, на вашу думку, найбільше потребують українські військовослужбовці? Перш за все, потребують того, щоб розуміли, наскільки великий подвиг, наскільки велику справу вони роблять. З війни можна приїхати. Але от, щоб війна пішла з тебе, дуже важко. Наші герої повертаються військові додому, проходить місяць-два, він щось хоче розказати. Ну, хватить вже про ту війну. Це все одно, що йому сказати, а давай не живи. Війна на багато років, якщо не реально, то ментально стала нашою складовою. Ваші шляхи, вочевидь, це шляхи, які можуть бути небезпечні, під обстрілом. Як ваші рідні ставляться? Чи завжди однозначні реакції, коли ви вимушені туди відправлятися? Я згадую свою поїздку на Майдан. Я сидів біля телевізора, довго дивився. В кінці кінців почав обдзвонювати своїх друзів. І я приїхав додому і кажу дружині: Наталі, збери мені речі, я через 40 хвилин вирушаю на Київ. Нам просто мовчки 40 хвилин збирала мої речі. Коли я офіційно вирушав на схід з, відповідно, вже мандатом синодального управління військового духовенства. Але я їй сказав, кажу, якщо до мене зателефонують, я не буду казати, що я не піду, запам'ятаю. 18 лютого на Майдан. Кажу, що ти мені, кажу, навіть якось дивно, що ти мене не відмовляла. Для чого це все, якщо би ти все рівно мене не послухав? Тобто сім'я сприймає це як необхідну реальність. Депутати Волинської обласної ради ініціювали прийняття звернення до Верховної Ради України, Ради нацбезпеки і оборони України та начальника обласної військової адміністрації щодо заборони Української православної церкви на території України. Йдеться про церкву, яку називають Московським патріархатом, звісно. Що, на вашу думку, дасть цей документ? Якби людина підходила до церкви, і така висить табличечка, і там пише «Російська православна церква в Україні». Я думаю, людина 10 разів задумалася, чи переступати поріг цього храму. Люди, які ходять в російську церкву, вони не чують вас. Моя позиція – це один із підрозділів ФСБ. Дуже легко впливати тоді на населення, дуже велику інформацію можна доносити, дуже велику інформацію можна отримувати. Ви настоятель Свято-Покровського храму у селі Княганинок, поруч якого ми зараз з вами стоїмо. От зараз, наразі, ви можете сказати, як змінилася риторика до прихожан? І взагалі, можливо, вона вже була зовсім інакшою після 2014 року? Мої парафіяни, вони привикли до мого служіння, яке поєднує в собі і служіння у мирний час, і служіння на фронті. З 2014 року це були постійні поїздки, мінімально там на тиждень, максимально на 2 місяці перебування в зоні виконання бойових завдань, а саме до шпарстецької опіки. Коли я приїжджав з фронту і казав, ви ніколи не зрозумієте, що таке війна, поки не почуєте розриви в нашому місті, чи щоб було це чути в нашому селі. На превеликий жаль, людська ментальність така пов'язана, що людина не може повірити, поки не побачить. З 2014 року сюди приходили хлопці, які мали ПТРС, посттравматичний синдром, тобто вони не могли переносити вистріли, петарди, там салюти. Знаєте, був дуже здивований, коли тільки почалася війна повномасштабна, тому що війна триває в нас 14-го року, а взагалі війна з Росією триває 400 років. Був здивований, коли я в одному із магазинів Луцьками, я там дещо придбав і тому подібне, і на вулиці пішов дуже сильний вихлик автомобіля, і двоє чоловік впали на землю. От я тоді собі подумав, от тепер ви зрозуміли, що таке війна. Людям і собі кажу, люди, до тих пір, поки ви не будете співпереживати бійцям, які на фронті,
поки ви не будете співпереживати їхнім родинам, які моляться, які чекають своїх братів, сестер, чоловіків, дітей, війна не закінчиться. Війна на сьогоднішній день має ментальний характер. Вона йде за українців. Я завжди так кажу, що ми переможемо лише тоді, коли Бог побачить народ, націю. Українці вже розуміють, яку ціну платять і яку ціну ще потрібно буде заплатити по завершенню війни. Українці знають і розуміють тільки певний відсоток ціни, яку ми платимо. Насправді ціну, яку заплатить Україна, український народ за перемогу, ми знаємо тільки після перемоги. Це буде плата людськими життями, трагедіями, долями. Десь Бог, на жаль, не знайшов іншого способу, щоб об'єднати українську націю. Росія абсолютно не є державою, яка співставляється заповідями Божими. А там, де нема Бога, там завжди поразка. Чи уявляли ви, що станеться, коли ми виженемо останнього окупанта з української землі? Україна буде однією з найбільш високорозвинутих країн не тільки Європи, але і цілого світу. Європейцям стає страшно. Виявляється, поряд з ними є нація, яка... З потужним потенціалом. Дуже з потужним потенціалом. Світ буде відчувати провину за те, що вони не зробили. За Бучу, за Ірпінь, за Маріуполь, за Херсон. От коли Україна стане з Божою допомогою сильною, світ дуже мати бажання велике з нами товаришувати. Завжди Україна – це був форпост, об який розбивалися орди. Сьогодні ще одна орда розіб'ється о форпост України. І в даному випадку це буде такий колективна відповідь військових, волонтерів, капеланів, жіночок, які варять вареники, вчителів, які по-новому навчають дітей. І ми всі працюємо на перемогу.